Маленький Стас тільки нещодавно відсвяткував свій ювілей – 10 років. Але у цьому віці він так і не пішов до школи та не зіграв з татом у футбол. Все через те, що у хлопчика важке захворювання – ДЦП 4-ї стадії. Маємо діагноз ДЦП – подвійна геміплегія. Сам він практично, він нічого не може робити, ні ручками, ні, все з допомогою дорослих. Сім'я Михайлових все життя мешкала в Нікополі, але після початку Великої війни родині довелося перебратися до батьків у село Веселе, що за 50 кілометрів від дому. Пані Ольга ділиться, дорога була нелегкою. Липні, вже як почали обстрілювати Нікополь, ми 4 дні ще там були. Ми надіялися, що це трішки ось закінчиться. Ми надіялися, що буде там безпечно. Потім на 4-й день, як вже був обстріл, і над будинком пролетіли гради в 4 ранку, то я злякала за нього, і я вже почала в 4 ранку збирати валізи, і ми виїжджали. Для хлопчика адаптація була нелегкою. До нового місця він звикав понад 2 місяці. Допомагає виховувати та доглядати за Стасом його сестра Аня. Зараз дівчина навчається і працює у Дніпрі. Її робота – фізичний терапевт. Взагалі я не навчалась на вихователя, але потім зрозуміла, що це не моє, що в мене більше душа лежить до таких діток, як Стас, що мені хочеться їм допомогти, що я просто почала вважати за потрібним бути саме в цій професії. Я відчувала, що я потрібна там. Жити у маленькому селі з такою дитиною доволі непросто, ділиться Ганна. У Веселому одна невелика амбулаторія та аптека, в асортименті якій тільки парацетамол та активоване вугілля. Тож за ліками для Стаса доводиться їхати у Нікополь по розбитій дорозі. Якщо є в чомусь необхідність, то ми їдемо до Нікополя, батьки їдуть у Нікополь. Але якщо там будуть обстрілювати з градів Нікополь, ми розуміємо при в'їзді в місто, що туди їхати небезпечно. І є такий варіант, взагалі, що ми просто повертаємось додому не з чим. І там наступного разу знову по такій поганій дорозі, майже бездоріжжю, їдемо знову за ліками. Маленький Стас разом із сім'єю все життя їздить по лікарям. У вересні 2021-го вони поїхали до Польщі. Там хлопчик пройшов дорогий курс реабілітації та за допомогою візку перше сам став на ноги. Цей зворушливий момент Анна вирішила намалювати на своїй сумці. Перше я побачила, як він десь самостійно, незалежно не від кого, він йшов за допомогою цих ходунців. Пізніше нам вдалося купити такі ходунки для Стаса, і це ми вийшли тут перший раз на прогулянку в цих ходунках. Мама зробила фотографію, і зараз вона така найулюбленіша моя фотографія. Через тяжкий діагноз Стас не може говорити, тож для спілкування використовує очі. Він показує глазами, що він хоче, киває головою. Якщо він щось хоче, він поверне голову і покаже туди, куди він хоче, що він хоче. В крамниці він покаже, що він там хоче шоколадку, щоб йому щось купили. Куди повернуть, він теж покаже. Все глазами він показує. Але наразі єдиний шанс для хлопці хоч якось спілкуватися – спеціальний комп'ютер, який розпознає рух очей. Він багатофункціональний. З його допомогою можна навчатися, писати листи, говорити про свої бажання, грати в ігри і користуватися інтернетом. Ціна такого пристрою – 277 тисяч гривень. Якщо ви хочете допомогти маленькому Стасу – реквізити на екрані. Данило Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».